Де ви взяли його? Посадці. Посадці знайшли? То був жолудь до нього, як це його тільки чуть-чуть проріс. Один придурок під острілом, він 2 кілометри йшов. Забули за ним. Не під обстрілом. Забули 2 кілометри, йшли за ним. Він ще був такий банчі з-під консерви маленький. Це ми на позиціях, я його знайшов. Грута. Грута? Ну. Хто придумав йому таку назву? З мультфільму. Той, хто її знайшов. Він ще його садив. Дайте водички!